На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Про головні події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Потужний вибух у багатоповерхівці у Дніпрі. Є жертви. Конфлікт навколо КСК «Шинник». Утопія гарячих новин Дніпра. Яке рішення винесла міська рада і хто в програші? 22 січня – День Соборності України. Як святкує Дніпро? Потужний вибух у багатоповерхівці у Дніпрі. За непідтвердженою поки що версією рвонула велика петарда. Наслідки події приголомшують. Один із постраждалих залишився без руки, інша – з розтрощеним черепом на межі життя та смерті. Чому квартиру, де сталася трагедія, сусіди називають притоном? Більше подробиць просто зараз. Потужний вибух пролунав на балконі квартири на 2-му поверсі. Тієї миті в помешканні перебували 4 людей – господиня із онуком та їхні гості – 18-річна дівчина та 32-річний чоловік. Найбільше дісталося саме гостям. За однією з версій, поряд із ними рвонула велика петарда. Наслідки жахливі – дівчині розтрощило черепа, чоловікові відірвало кисть руки. Поліція та екстрені служби приїхали за лічені хвилини. Машину били, скорая і пожарка, і що хочеш. А як пострадавших виносили, бачили? Так, да. Ну, виносили людей, пострадавших на носилках. І вложили в карету скорої допомоги. Чоловіка вже прооперували. Лікарі кажуть, житиме. Состояние больного тяжелое. Вот сейчас он находится в отделении реанимации, но стабильное. То есть в настоящее время его жизни ничего не угрожает. А ось дівчину навіть оперувати не можна, бо її стан критичний, а в голові десятки металевих уламків. Важке проникаюче черепно-мозкове поранення з ураженням медіобазальних структур мозку з множинними переломами склепіння й основи черепа. Стан пацієнтки вкрай важкий. За ніч перелито приблизно 4 літри препаратів крові. У квартирі, де стався вибух, поліцейські знайшли цілу торбу петард невідомого походження. А ще слідчим вдалося кілька разів допитати пораненого чоловіка. Втім, він, кажуть поліцейські, постійно змінює версії трагедії. Спочатку в нас були одні пояснення, зараз чоловік говорить трохи інше, тому робити висновки ще зарано. Спочатку ми володіли інформацією, що випадково ця петарда вибухнула. Зараз він говорить, що це все трапилось через необережність. Сусіди твердять, у квартирі, де рвонуло, не лише вживали, а й виготовляли наркотики. Там взагалі ця квартира ужасна, звісно. Наркота і все. За фактом вибуху, що призвів до тяжких наслідків, у поліції відкрили кримінальне провадження. Чи були учасники кривавих подій під дією наркотиків? Та що ж насправді планували виготовити значинки від петард? Відповіді на ці запитання правоохоронці обіцяють оприлюднити після завершення слідства. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Кирило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9-го каналу. Конфлікт навколо культурно-спортивного комплексу «Шинник» тримається у топі гарячих новин Дніпра вже більше тижня. 22 січня міська рада, попри численні протести, ухвалила ліквідацію цього комунального підприємства. Трактують ситуацію по-різному – і як передвиборчий хід міської влади, і як бажання подошкуляти олігарху, чий син грає у баскетбольній команді «Дніпро», і як розумне рішення про економію міських коштів. Хай там як, а у історії є передумови. В деталях розбиралася Юлія Бублик. Палац культури «Шинник». Його проблеми розпочалися ще у 2012 році. Тоді радницею міського голови була Ірина Зайцева. Ми зв'язалися з нею телефоном, аби розпитати про події 7-річної давнини. Коли був об'явлений Дніпрошина завод банкротом, то ДК «Шинник» оказався в тяжкій ситуації. Тодішня міська влада домовилась із банкрутом. Палац, який був на балансі заводу, забрали в комунальну власність. Тогда в тот момент надо отдать должное, нам действительно помогла Федерация баскетбола.
Власним коштом федерація відремонтувала спортивний зал «Шинника». Ще тоді баскетболісти почали орендувати частину палацу для проведення змагань. У 2015-му місто отримало нового очільника, а «Шинник» – нового директора. Ним став засновник федерації баскетболу 3×3 Михайло Зайцев. У 2020-му напередодні нових місцевих виборів з'являється новина. Комунальне підприємство КСК «Шинник» ліквідують. Такий проєкт рішення на своєму сайті розмістила міська рада. Борис Філатов пояснив, директор не виправдав довіри. Інформація переполохала передусім батьків, численних вихованців, колективів і гуртків, що працюють у КСК. Стурбована громада вийшла на мітинги як до самого Шинника, так і до міської ради. Під тиском городян до проєкту внесли зміни. Очільник Дніпра на своєму ютуб-каналі зазначив, нищити палац ніхто не збирається. Ліквідують лише одноіменне комунальне підприємство як юридичну особу. Там сидит баскетбольный клуб, я очень люблю баскетбол, мне очень нравятся успехи этой команды, но команда частная. То есть они получают финансирование из городского бюджета по двум направлениям, через КП «Шинник» и через КП «Игровые виды спорта». Мы просто-напросто ликвидируем это коммунальное предприятие, уберем директора, не оправдавшего доверия, назначим туда нового человека, разберемся с платежами, разберемся с арендаторами, ничьи интересы не пострадают, и все пойдет в бюджет. Дітей ніхто трогати не буде. Отже, ліквідують лише КП «Шинник», а його будівлю і майно передадуть на баланс КП «Ігрові види спорту». 22 січня скандальний проєкт рішення винесли на сесію. Напередодні засідання перед будівлею міської ради знову зібрався мітинг. Батьки не ймуть віри, що їхні правки до проєкту таки внесли. Ми хочемо проконтролювати, який же все-таки буде документ винесений, як він буде розглядатися. Вам роздан проєкт рішення по 4.11, в котором полностью, в том числе мы коллективно подписываемся под всеми необходимыми гарантиями, связанными с незакрытием кружков, сохранением рабочих мест. Уважаемых родителей и руководителей творческих коллективов, этот проект исправленное решение не полностью устраивает. Они предложили его еще более доработать, и чтобы я с голоса внес правки. Серед нових правок – юридичні та фінансові аспекти, доповнення, що збережуть танцювальні колективи та обіцянка оновити фасад і протипожежну систему палацу. Ці зміни міський голова погодив. Прошу підтримати. Дякую, шановні колеги, 43 голоса за. Ми спитали, що про все це думає пані Ірина, колишня радниця міського голови. Вона зазначила, напередодні нових місцевих виборів міська рада не могла прийняти рішення про повну ліквідацію. Електорату воно б не сподобалось. А конфлікт Бориса Філатова з приватним баскетбольним клубом екс-чиновниця коментує так. Тут на лицо все одно конфлікт двох груп, які приступили до боротьби за владу. Дніпрі. Якщо у вас був конфлікт з директором, значить, треба було уволити директора і назначити нового. Зачем ви «Шинник» ліквідували тоді? Ви бренд «Шинник» унічтожили. Баскетбольний клуб, який орендував площі у ліквідованого «Шинника», свою позицію ще формулює. Оприлюднити її прес-служба БК «Дніпро» пообіцяла згодом. Юлія Бублик, Георгій Марков, Тарас Іванов, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу. Питання реорганізації культурно-спортивного центру «Шинник» 22 січня депутати міської ради обговорювали найбільше. Серед інших рішень першої в новому році сесії Дніпровської міської ради – нові кадрові призначення та соціальна підтримка. Зокрема, для підопічних центру соціального обслуговування поновлять фізіотерапевтичні процедури. А на лівому березі з'явиться другий у місті дитячий інклюзивний заклад. Новий заступник міського голови Дніпра опікуватиметься громадським порядком і цивільним захистом. Рішенням сесії на цю посаду призначили Леоніда Маньковського. До цього він очолював обласне управління юстиції. 44 стажу року загального, 20 в бізнесі, 24 на державній службі. Заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, доктор філософії в області права. Післязавтра готовий приступити до виконання своїх обов'язків. В следующей сессии мы будем пересматривать структурную соподчиненность подразделений, и в том числе под Леонидом Константиновичем будут некоторые подразделения отправлены, которые находятся либо под другими департаментами, либо под непосредственно міським головою, и он будет как бы их курировать.
Депутати проголосували за внесення змін до положення комунального центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мами на щастя». Тобто додали ще одну категорію жінок з дітьми, які зможуть отримувати допомогу. Це постраждалі від домашнього насильства. Центр не буде виконувати роль шелтеру, але надаватиме певні послуги. Потреба дуже велика, і ми розуміли, що в цьому напрямку ми повинні рухатись по напрямку шелтеру. Ми будемо думати, у нас є вже окремі плани, що робити, що нам потрібно. Треба зробити, щоб у нашому місті був окремий заклад, окреме відділення, можливо, так. Крім того, на засіданні ухвалили створення другого інклюзивно-ресурсного центру для дітей «Інджой». Він буде розташований на лівому березі Дніпра за адресою проспект Слобожанський, 46А. Надаватиме такі самі послуги, як і подібний центр на правому березі. А саме, проводити комплексну оцінку розвитку дитини з інвалідністю. Ще одне рішення, що його ухвалили на сесії, стосується поновлення фізіотерапії для підопічних міського територіального центру соцобслуговування. До цього моменту відповідне обладнання не застосовували через колізію у законодавстві. Нібито у центрів немає ліцензії на лікування. Ми дали нашим територіальним центрам карт-бланш. Ми розуміємо прекрасно, що це не лічення, а оздоровлення. І з сьогоднішнього дня територіальні центри можуть пользуватися цим обладнанням і оказувати услуги нашим пожилим людям. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. День Соборності України – свято, яке ми відзначаємо 22 січня. В день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. Офіційним свято стало в 1999-му. На деякий час указом президента Віктора Януковича його скасували – і відновили вже у 2014 році указом Петра Порошенка. Тема соборності досі болюча і непроста для українців, але традиції святкування з року в рік міцнішають. Про одну з них далі Стас Коновалов. 22 січня у центрі Дніпра організували флешмоб «Україна – єдина соборна держава». Єдність України прийшли засвідчити представники 22 національних громад. Ззаді мене знаходиться карта України. По границям цієї карти різними язиками, язиками общин, які живуть в нашому місті, виложена Україна. І на різних язиках написано слово «соборність». Це свого роду ми показуємо. Яким образом ми всі дружні, ми всі вместе і ми всі за єдину, незалежну, неділіму Україну. До флешмобу у Дніпрі долучилися більше 200 людей. Прийшов голова польської громади Дніпропетровщини Павло Скурський. Вважає, що соборність України – це не тільки історична подія, а й єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Соборність України – це є підтвердження того, що існує держава, існує місце, де ми можемо жити і відчувати себе вдома, так би мовити, у своїй хаті. Найкращий результат флешмобу було видно з висоти. 200 учасників утворили великий прапор України. Після перформансу всі бажаючі могли залишити відбиток долоні на символічній мапі України. І до флешмобу соборності із задоволенням приєднується увесь колектив 9 каналу. Стас Коновалов, Дмитро Большак, новини 9 каналу. Для колектива 9 каналу 22 січня має і скорботний відтінок. Цього дня у 2015-му в запеклих боях під селищем Спартак поблизу Авдіївки загинув наш колега, випускник Дніпропетровського національного університету, журналіст і перекладач Олександр Черніков. У 2014-му він був мобілізований, служив у складі 9-ї роти 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Сашко загинув незадовго до закінчення терміну служби, залишив по собі дружину і двомісячну доньку. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, нагороджені орденом «За мужність 3-го ступеня», відзнакою «Народний герой України» і відзнакою університету медаллю «За вірну службу ДНУ». Усі нагороди посмертно. 22 січня 2020-го – п'ята річниця з дня загибелі нашого колеги.
шануємо, пам'ятаємо і щиро вдячні за його подвиг. Порядок надання пільг у грошовій формі на оплату житлово-комунальних послуг змінився. Нагадаю, що з жовтня минулого року виплати почали проводити у грошовій формі – готівковій та безготівковій. Бажаний варіант треба було обрати до 15 жовтня, якщо на опалювальний сезон, і до 15 травня – безопалювальний. З січня 2020 року пільговик може перейти з безготівкового розрахунку на готівковий будь-коли – так постановив Кабінет міністрів України 27 грудня 2019 року. Достатньо звернутися до Управління соціального захисту населення за місцем нарахування пільг і написати заяву. В ній обов'язково зазначити реквізити своєї банківської картки, на яку щомісяця будуть надходити виплати. Якщо пільговику зручніше отримувати кошти одразу готівкою через Укрпошту, це треба вказати замість банківського рахунку. Якщо це буде до 25 січня, подана ця заява, виплата готівкової форми пільги буде з січня, якщо після з наступного місяця. При наявності прострочної заборгованості пільговика буде переведена на безготівкову форму. До січня 2020 року прострочена заборгованість становила понад місяць. З січня поточного року – понад 2 місяці. Правоохоронці затримали вандала, який псував охоронні таблички. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Його дії зафіксували камери спостереження. 20 січня чоловік підійшов до будинку та зірвав табличку, після чого зник у невідомому напрямку. Нагадаємо, перед Новим роком вказівники на історичних будівлях 12 і 27 по вулиці Вернадського знищили вперше. Слідчі Соборного відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» та за частиною 1 статті 185 «Крадіжка». Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі про погоду та огляд подій зі світу спорту. Дякую всім за увагу і до зустрічі у четвер ввечері. Пильнуйте себе!